Депутати обласної ради вперше зібрались на онлайн-засідання. Водойми Кропивницького перевіряють на віруси, а театрали Кіровоградщини беруть участь у фестивалі херсонських колег. Якими були події цього тижня, розкажемо у студії телеканалу «Вітер». Вітаю! Вперше Кіровоградська обласна рада зібралась на засідання у онлайн-форматі. Взяти участь у сесії змогли лише 37 депутатів. Частина народних обранців хотіла працювати в сесійній залі, але їм таку можливість не надали. Попри це, пленарне засідання відбулось. Які рішення було прийнято, розповість наша Євгенія Ніколаєва. Перед початком онлайн-засідання голова обласної ради оголосив заяву фракції ОПЗЖ про припинення їх діяльності. Повідомляємо про припинення діяльності депутатської фракції Кіровоградської регіональної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Кіровоградській обласній раді у зв'язку із введенням воєнного стану в Україні. Після цього обранці вирішили закріпити норму щодо проведення сесії в онлайн-режимі в умовах воєнного стану. Проте питання провалили. Не проголосовано перше питання, практично говорить про те, що є запит на те, щоб дозволити працювати депутатам на своєму робочому місці, тобто про мова йде комбіновану схему участі в прийнятті рішень. Більш одностайними депутати були під час розгляду питань реорганізації медичних закладів області. Зокрема, приєднали обласний інформаційно-статистичний центр до регіонального центру громадського здоров'я, обласний наркодиспансер до обласної психлікарні, а також завершили ліквідацію Олександрійського протитуберкульозного диспансеру. Де-факто Олександрійський протитуберкульозний диспансер вже не існує протягом року. Там теж лишилося лише керівник закладу, головний бухгалтер і сторожа, які забезпечують схоронність саме об'єкту на території Олександрії. Але фактично функція була передана обласному фтизопульмонологічному медичному центру і частиною вимогою Національної служби здоров'я було фінансування лише одного закладу без можливості дублювання цих функцій. Крім того, обласна рада проголосувала за звернення до керівництва країни щодо подальшої діяльності Східного гірничо-збагачувального комбінату через критичну ситуацію, що склалася на підприємстві. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН. Холера – смертельно небезпечна хвороба для людей. Якщо вчасно не звернутися до лікаря, померти інфікований може за кілька годин від зневоднення. Загроза спалаху цієї інфекції в Україні збільшилася через епідситуацію в окупованих регіонах та на фронті. Тож, аби попередити розповсюдження небезпечного збудника, епідеміологи почали ретельніше контролювати ситуацію в регіонах. Як це відбувається у Кропивницькому, бачила Юлія Бабак. На пляжі у Кропивницькому міському саду від ранку поодинокі відпочивальники. До запливу готується кропивничанин Микола. Попри повідомлення, що в Україні виявляють холеру, чоловік все одно купається. Форму треба якось підтримувати. Я приїжджаю додому, беру господарче мило. Раз, душ помився, слава Богу. Пірнати не треба, не бажано, щоб вода не попадала ні в рту порожнину. Такий метод навряд убезпечить людину від інфікування холерою, каже епідеміолог. Холерні вібріони дуже стійкі в навколишньому середовищі. На овочах зберігається 2-3 неділі, навіть в маслі сливочному до місяця, а в воді місяцями зберігається. Аби переконатися, що цього збудника в річці немає, проводять аналізи. Відбираються проби. Літр води беруть з глибини, літр – з поверхні. І за 15 хвилин вона буде доставлена в лабораторію. На холеру Кропивницькі річки зазвичай перевіряли раз на місяць. Нині ж через війну і спеку водойми моніторять щотижнево. Хоча Кіровоградщина в сотнях кілометрів від Маріуполя, потік переселенців звідти триває. І шкідливі бактерії з легкістю можуть потрапити до водойм з каналізації. Холера – це особливо небезпечна інфекція, вона віднесена до карантинних інфекцій, так як вона за дуже короткий період може вражати і заражати велику кількість населення і викликає дуже високу летальність. Наразі у Кропивницькому холеру не знайшли, але на всяк випадок фахівці радять не купатися в місцевих водоймах. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, СБН.
Відсьогодні у Кропивницькому два тролейбусні маршрути повертаються до основної схеми руху. Так, маршрут номер 9 ходитиме за основною схемою до залізничного вокзалу, а маршрут номер 5 – по вулиці Ганни Дмитрян. Нагадаємо, раніше робота комунального громадського транспорту через дефіцит на заправках дизельного пального здійснювалася в максимально оптимізованому режимі. Працівники вищого професійного училища вимагають зберегти приміщення закладу, де навчається понад 300 майбутніх фахівців радіо та комп'ютерної техніки. В їх корпуси нібито планує перебратися Донецький національний університет внутрішніх справ. Тож де навчатимуться студенти училища, дізнавалися наші журналісти. Щоб вирішити, як працювати далі і розібратися у ситуації з приміщенням, в училищі організували зустріч колективу. Ви самі розумієте, що навчального закладу, який не має приміщень, в принципі такого не існує. Які не орендовані приміщення, які відсутні приміщення. Ну, такі заклади, як правило, більше ніж їх не тривають. Безумовно, ми плануємо відстоювати свій заклад, це однозначно. На зібрання з викладачами та адміністрацією училища приїхали представники управління освіти Кропивницької міської ради. Ми зберемося і з вами знайдемо спільне рішення, як ми будемо далі жити. Училище має 4 корпуси. Поділитися приміщенням з університетом внутрішніх справ заклад не проти. Втім, за собою хоче зберегти майстерні та адмінкорпус. Але поки його доля не визначена, училище несе репутаційні втрати, каже його директор. Вступна компанія в нас вже давно працює, вже більше 2 місяців. Тому для нас це теж важливо, збереження саме до закінчення і початку нового навчального року, ось це приміщення. Тому що, по-перше, звертаються батьки, де ми будемо, звертаються діти, виникають питання, деякі, на жаль, забирають документи, тому що, знову ж таки, по чуткам, ви будете десь переїжджати. Для нас, ще раз підкреслюю, дуже важливо зберегти це приміщення. В міськраді запевняють, попри невизначеність приміщеннями, студенти продовжуватимуть навчання і трудовий колектив не скорочуватимуть. Втім, де саме розпочнеться навчальний рік, ще не визначили. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. До фестивалю «Мельпомена Таврії» долучився театр корифеїв у Кропивницькому. Традиційно 23 роки поспіль фестиваль проходив у Херсоні. Втім, через тимчасову окупацію міста театральне дійство проходить дистанційно у різних містах України. Актори обласного академічного театру у рамках фестивалю показали виставу «Вічний закон материнства» за п'єсою Володимира Винниченка. У такий спосіб митці долучилися до театрального спротиву проти російської агресії та підтримали колег з Херсонщини. Надзвичайно важлива місія сказати, що Україна, Херсон – це одне і ціле, і не може бути інакше. Виходячи сьогодні на майданчик, ми відчуваємо надзвичайну відповідальність, бо, по суті, ми повинні витримати ту марку 24-річного фестивалю, який є дуже сильним, і, знову-таки, надзвичайно цінним, і для нас є особливо приємним, тому що ми сьогодні заслужили право сказати на весь світ, що Херсон – це Україна. Перетворив ящик з-під гранат на вулик. Досвідчений боєць, пасічник з Олександрії із позивним «Фаза» вже майже 4 місяці на передовій. Неподалік від ворожих позицій захисник знайшов ріп бджіл. Як досвідчений бджоляр зробив прихисток для медоносів – дивіться у сюжеті. Ящик з-під російських гранат буде вуликом. Зараз ми його перемодернізуємо. Тут буде льоточок у нас. А коли немає сверла, беремо ножиком і так сверлимо. Фаза – досвідчений бджоляр, тож знає, як заманити одичалих бджілок у новий будиночок. Знайшли ми бджіл в сонці, власіки, яка, скажімо за це, була знищена нашими окупантами. Боєць вдома має власну пасіку, але цих бджілок на Олександрійщину відвозити не планує. Планую її відвести під час ротації до пасічника, і який буде з ними займатися. А поки бджоли під надійним захистом військового бджоляра з Олександрії. Дівчатка на новому місці. Подивимося, зараз як вони обжились. Не нападуть ли на мене? Ой, мої умнички,
Умнички наші, бойові бджоли бригади. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН. Такими подіями запам'ятався цей тиждень. Більше можна дізнатися на нашому сайті, Ютуб та Телеграм-каналах. Ми вже готуємо для вас нову порцію новин, а ви тим часом бережіть себе і своїх рідних. Побачимося в ефірі.